Всем привет! Сегодняшнее видео посвящается штрафам, штрафам Финляндии, а конкретнейше штрафам за неправильную парковку. Неправильную парковку в каком смысле? Не обязательно, чтобы припаркувались в том месте, где не мая знака. А можно припарковаться и просто не поставить часики. Не поставить часики, обычные простые часики, которые должны быть в каждой машине, где ты выставляешь время, когда ты поставил машину на парковку. На каждой парковке есть знак, который показывает рамки, с какого часу по яке можно ставить машину, и время, яке може машина стояти на парковці. В основному час-два можна стояти на одному місці. Максимум я бачив 4. Що я хотів показати? В общем, припаркувався я сьогодні. Припаркувався на правильному місці. Все. Там з 10 до 6. 4 часа можна стояти. Пішли, не було нас 3 часа. Приходимо і під дворником висить така рекламка. А з другої сторони рекламка штраф. А зараз ви бачите фото даного штрафу. Тут вказано час, коли було роздруковано, сума і доколи оплатити. Але ви маєте право, щоб обжалувати даний штраф. А саме можете позвонити за телефоном, який тут вказано, або написати на електронну почту, і вам по вашому домашньому адресу прийде лист, який буде або підтверджувати, що ви зобов'язані оплатити даний штраф, або все ж таки відміну даного штрафу.